Плюс 2030 нових випадків COVID-19 станом на 1 лютого. Госпіталізовано більше тисячі людей. З такими показниками коронавірусної статистики розпочався другий місяць зими в Україні. Прикарпаття тримає лідерство за кількістю виявлених хворих – 297 нових випадків. І це найбільший показник за 31 січня по країні. Тим часом у Міністерстві охорони здоров'я розповідають, що вже за два тижні Україна отримає вакцини від коронавірусу. Подробиці розповість Оксана Гуменяк. На Прикарпатті знову найбільше хворих на COVID-19 в Україні – 297 осіб. Далі йдуть місто Київ – 160 хворих, Миколаївська область – 152 людини, Львівщина – 146 та Закарпаття – 127 осіб. У Франківській громаді на стаціонарному лікуванні перебувають 324 пацієнти. В центральній міській клінічній лікарні 102 пацієнта лежить, в міській клінічній лікарні номер 1 – 46, на жаль, в міській дитячій клінічній лікарні є 5 діток, які теж підтверджені ковід. Загалом в реанімаціях перебуває в центральній міській клінічній лікарні 12 пацієнтів, на СІПАПах 5, на ШВЛі 1 пацієнт, на кисні 53 пацієнтів. В міській клінічній лікарні номер 1 – 7 пацієнтів, на СІПАПах 0, на ШВЛі 0 пацієнтів, на кисні 65 пацієнтів. Ну, в принципі, тривожна за останню добу цифра, тому що виявлено за добу плюс 124 випадки ковіду. А ще посадовець запевнив, на Прикарпатті почали вдвічі більше тестувати осіб. Чим більше тестування, тим більше виявляється хворих, і це підтвердив голова позавчора обласної державної адміністрації, тому маємо 124 випадка. Ну, десь от така статистика. Загалом за весь період часу у нас зафіксовано по нашій громаді 16180 випадків ковіду. Померло і підтверджено COVID-19 269 осіб, в тому числі з сільської місцевості 9, тобто сіл, які входять до нашої територіальної громади. В середині лютого Україна розпочне вакцинацію. Таку інформацію під час брифінгу озвучив заступник міністра охорони здоров'я України Ігор Іващенко. Каже, державі глобальна ініціатива COVAX надасть вакцини проти COVID-19 у межах першої хвилі розподілу. Для початку вакцинації вже підтверджено отримання України 117 тисяч доз вакцини виробництва компанії Pfizer BioNTech. Постачання даних вакцин Україну розпочнеться через два тижні, тобто у середині лютого. Також листом COVAX Міністерства охорони здоров'я було проінформовано та підтверджено також постачання і іншої вакцини, а саме вакцини виробництва компанії AstraZeneca у кількості від 2 мільйонів 200 тисяч до 3 мільйонів 700 тисяч доз. Постачання даної вакцини буде здійснюватися протягом першого та другого кварталу 2021 років. У переліку ініціативи COVAX – вакцини Pfizer, AstraZeneca, Novavax та Moderna. Вакцини з цієї ініціативи для 20% населення Україна отримає безкоштовно, а надалі зможе закуповувати їх за нижчою ціною.